Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу волонтерів, яка не зупиняється, а навпаки, лише набирає обертів, адже допомоги українцям, зокрема на деокупованих територіях, потрібно все більше і більше. Детальніше про це мені розповість волонтер, голова благодійної організації Фонд національного розвитку Олександр Кулаков. Вітаю вас у студії. Вітаю. Ми з вами вже раніше зустрічалися, говорили про такі давніші поїздки. Скільки вже було після того часу їх і куди саме? Скажу так, що поїздки не рахуємо, але щонайменше раз в два тижні постійно виїжджаємо або на південь України, або на схід. І особливо ситуація загострилася після підриву Каховської ГЕС, коли всі проекти нашого фонду і наших іноземних партнерів, основних донаторів, всі направлені зараз в основному на південь. Угу. Там потрібна найбільша допомога, я так розумію, вже в зв'язку із ситуацією, зокрема, з підривом дамби, так? Ну, взагалі, ситуація дуже складна. І складність, якби, полягає там цієї ситуації в багатьох аспектах. Є екологічна катастрофа, гуманітарна і економічна. І ті наслідки, вони проявляються поступово. І в цьому і є найбільша складність. Так само в недалекій перспективі дуже багато експертів вже говорять, що страждає і Одеська область, і Крим. Але зараз говоримо саме за ті регіони, по-перше, які під контролем ЗСУ, і по-друге, в яких ми бачимо вже ці наслідки. Якщо говорити за екологічні наслідки, то ми бачимо катастрофічні втрати флори, фауни, руйнування екосистеми Дніпра. Бачимо, що обмілілі річки повністю деякі, Дніпро частково обмілів, водосховища, затоки, через які громади брали водозабір, вони так само повністю обміліли. Як бачимо, наприклад... У нас є відео, до речі, яке ви скидали, вами знято безпосередньо з місця. Оце якраз Дніпро, це було мікрорайон, це район архіпелагу Біляй, там було 12 островів, які утворювали таку величезну екосистему, національний такий природний заповідник. І зараз, по суті, можна пішки перейти з однієї сторони Дніпра на іншу. А це вже затока Каховської, одна із також Дніпра, яка входила річка, і вода звідти надходила з Каховського водосховища безпосередньо. Це водойма Червоногригорівської громади. І зараз у громаді проживає 14 тисяч чоловік. Із них майже 3 тисячі – це переселенці. По суті, вся громада, це 7 сіл, повністю без води, ані технічної, ані питної води немає. І, відповідно, ця екологічна катастрофа, екологічні наслідки породжують гуманітарні наслідки. Тобто колодязі обміліли, вода в скважинах солена, і люди банально не мають навіть питної води і навіть технічної. Тобто вся вода, що є зараз в надходи в ті громади, вона вся привозна. І якщо говорити за економічні наслідки, то вони також дуже серйозні. Я вже не говорю за саме руйнування гідроелектростанції, але і ті підприємства, які стояли на водозаборі. Наприклад, як в Херсоні, всі містоутворюючі підприємства, які були, вони всі стояли на водозаборі, вони всі стали. Люди не мають роботи, країна не отримує податків. І, по суті, ситуація катастрофічна. Якщо додатково ще по пунктах, от екологічний безпосередньо, говорили про те, що є мор риби, тобто є якийсь, напевно, неприємний запах через це, чи є це вже от досі, вже за певний час після того, як катастрофа? Ну, скажу так, в Корабельному районі цей запах відчувається дуже сильно. Це саме в Херсоні? В Херсоні, так. Якщо говорити вже там ті райони, які ближче до виїзду з міста, там вже не відчувається, тому що працюють очисні споруди, працюють підрозділи ДСНС, розчищують, ліквідовують ці наслідки, цей весь мул вичищають. Але те, що наближені мікрорайони до Дніпра, запах відчувається дуже сильний. І, я не знаю, людям жити там дуже важко. І попри те, все рівно дуже багато людей ще досі проживає в Херсоні і Херсонській області, але і суттєво страждає Дніпровська область, тобто ця частина Нікопольський район, ці громади, які входять, і так само Миколаївська область. Тому, знаєте, ситуація складна ще й тим, що я вже говорив, що вся вода підвозиться, і підвозиться вона волонтерськими організаціями, благодійними організаціями. Держава також включається в цей процес, але, от для прикладу,
Із Запоріжжя зараз будується трубопровід для того, щоб забезпечити хоча б технічною водою ті громади Нікопольського району. Але його строки його виконання наразі невідомі. І поки що вся вода, що є, це те, що люди привозять. Але найбільша проблема в тому, що попри це все проблеми, Херсон, Нікопольська громада, ці всі мікрорайони, вони всі обстрілюються регулярно. І якщо раніше обстрілювали саме Херсон, як місто, то зараз обстріли більше перейшли на села. І от з нашим гуманітарним проєктом по продуктових наборах ми їздили по різних громадах Херсонської області і реально туди постійно прилітає. Власне, про вирішення питання з водою. Чи справді от там на місцях говорять, що єдиний вихід – це ось будівництво цього трубопроводу із Запоріжжя? Чи є, можливо, ще варіанти? Ну, про всі варіанти, так як мені говорили представники місцевої влади, ми не можемо афішувати, тому що ворог так само інформаційно моніторить простір, і вони нас вимотують. Тобто, основна тактика росіян – це брати нас із мором, грати на довгу дистанцію, коли люди самі вже почнуть противитися цьому всьому, вже виступати за мирні переговори і так далі. І основні їхні цілі – це об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують саме цивільне населення. Тому що військові об'єкти, якби вони були і є, і будуть цілями, але зараз їхні зусилля і їхні обстріли направлені на цивільні об'єкти, тому про всі проекти не можна озвучувати, але я скажу те, що є зараз. Ми там були, ми безпосередньо беремо участь в цьому, і я можу сказати, що вся вода, яка є, вона вся привозиться. Знову ж таки, про економічне питання, так? Те, що зупинилися виробництва. Чи є тут якась надія на відновлення роботи? Немає. Поки не буде дамби і поки не наповниться водосховище, це потрібно з нуля відстроювати. Тобто, по суті, люди в Херсоні роботи не мають взагалі, живуть виключно на гуманітарці. Давайте подивимося відео, як, власне, і роздавали цю гуманітарку. Одну із, так, одному із населених пунктів. Можливо, скажете, де це саме було? Це у нас Білозерська громада Херсонської області. Також декілька сіл входить. От, знаєте, ми роздавали ці продуктові набори, постійно чули прильоти. Хоча це кілометрів 40 від Херсону, але люди є, люди живуть, і попри те, що прильоти, люди не полишають громади і намагаються всіма силами відновити, якось вести надалі своє сільське господарство. Тому що проблема з поливом, проблема з водою, але люди свої господарства не полишають і з допомогою волонтерів, з допомогою благодійних організацій якось ще виживають. Про воду далі ще продовжу, тому що так само, як і продукти, її підвозять, ви казали, і ваша організація, і інші волонтери, і в тому числі і громади, держава, в принципі. Чи вистачає цієї води, чи забезпечені люди, принаймні, ось такою привозною? Ну, я скажу, що води не вистачає, тому що основна проблема з питною водою. І зараз нашим фондом разом із партнерами, нашими такими ключовими донаторами, і ми розробляємо проєкт по забезпеченню фільтрами. Тобто, щоб є, наприклад, певна група населення, хоча б щоб один двір забезпечити спеціальними фільтрами, через які люди самостійно зможуть очищувати воду. І другий напрямок роботи – це система очистки води. Я вже з іншими волонтерами теж говорив. Є такі системи EcoSoft, вони мобільні, вони ставляться там на причіп або на пікап. І якби ж вони перекачують воду зі швидкістю 300 літрів на годину. І якби з брудної води, по суті, роблять питну. Зараз також вирішуємо, який проєкт буде більш дієвий, і однозначно якийсь із цих двох проєктів буде реалізовано. А поки що разом із нашими колегами з Запоріжжя, це благодійний фонд «Злагода», ми забезпечили щотижневий підвіз води в Червоногригорівську громаду, Нікопольський район. Будемо надалі працювати. Хай, я кажу, навіть трошки, ми всю Україну не забезпечимо, але
Принаймні, коли хтось візьме на себе якусь ділянку роботи, то результат однозначно буде позитивний. Угу. І ще продовжуючи воду, вже не питну, а технічну, напевно, зокрема для поливу. Ви казали, що люди все ж таки намагаються продовжувати якесь сільське господарство. Як взагалі це вдається? Як і в власному домогосподарстві, тобто десь на городі особистому, і в тому числі якісь великі плантації кавунів, напевно, і іншої там сільськогосподарської продукції? Кавунів там вже немає точно. І такі великі плантації зараз, чесно, не готовий сказати. Я це питання не вивчав. І я знаю, що особисті господарства, наприклад, там, де є люди по селах, то вони самотужки накопичують ту воду, поливають, організовують капельні поливи. Але якщо говорити за сільськогосподарські угіддя масштабні, я це питання не вивчав. І безпосередньо про продуктові набори, те, що ми бачили, як тут? Чи вистачає їх теж так само? Чи є ще волонтери, які підвозять? Чи все ж таки люди скаржаться, що не вистачає і продуктів, в тому числі, знову ж таки, через ті фактори, які ви називали? Ну, знаєте, за період дії повномасштабної війни і військового стану нашим проєктом із забезпечення продуктовими наборами було охоплено тисячі людей в Донецької області. Це і Курахове, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, і Херсонська область, саме місто Херсон, Білозерська громада, Калинівська громада, Дніпровська область, це Нікопольський район, Червоногригорівська громада, Кіровоградська область, Гурівська, Новгородківська громада, також Запорізька область, це і Біленківська громада, і Широківська громада. Ну, знаєте, можливо, я ще навіть і не всі перерахував, тому що дуже, дуже багато часу пройшло і дуже багато таких виїздів завдяки нашим партнерам вдалося організувати. І саме продуктові набори, вони містять в собі тижневий запас продуктів харчування, необхідний для сім'ї. І наше основне правило – це те, що ці набори є всі рослинного походження, вся ця їжа. Ми не використовуємо м'яса, ми не використовуємо продуктів тваринницького походження. І попри це все, наші продукти містять повноцінний раціон для забезпечення родини на тиждень. Я вам скажу, таке було спостереження в багатьох громадах, коли ми приїжджали тільки роздавати ці набори, люди починали штовхатися, лаятися, кричати, так себе дуже агресивно поводити. І ми тоді задумалися, а чому люди себе так поводять? Можливо, тому що вони дуже голодні, або, можливо, вони думали, що комусь не вистачить. І, знаєте, я для себе не міг знайти відповідь на це питання, тому що, аналізуючи статистику, ще не одна людина не померла від голоду на підконтрольній території. Окрім нас, також багато організацій підвозять продукти. Але коли ми поговорили з місцевим старостою, коли ми поговорили з людьми, вияснилося, що люди думали, що там м'ясо. І коли вони чули м'ясо, слово, вони просто буквально скаженіли. Вони думали, що от їм це м'ясо не дістанеться. Вони дуже себе агресивно почали поводити по відношенню, в першу чергу, один до одного. І я зрозумів, що це вкотре підтверджує той факт, що їжа саме тваринницького походження, вона змушує людей так агресивно відноситися один до одного. А зараз як люди? Бо я бачу, ну, ось абсолютно нормально, люди беруть продуктові набори, ну, тобто отримують допомогу, і я так розумію, вже ситуація налагодилась, тому що більше людей приїздить, зрештою, волонтерів. Так, і більше людей приїздить. І по-друге, ми почали з людьми більше говорити. Ми розповідаємо, звідки ми, звідки ці набори, що це за продукти, з якою метою ми це все робимо. З нами цього разу був священник, настоятель Свято-Покровської церкви в Херсоні, протоієрей Сергій Чудинович. І він прочитав молитву. Люди всі разом помолилися перед цим всім. Ми з людьми познайомилися, поговорили. І так, знаєте, організовано, всі один одному допомагали. Ну, приємно було дивитися. Діти, люди приходили з маленькими дітками. Зустріли двох дівчаток, четвертий клас. Вони нам розказали вірш про окупацію. Незабаром, до речі, на нашому ютуб-каналі «Філантроп ТВ» ми будемо публікувати такі більш розгорнуті сюжети про наші поїздки. Але взагалі враження дуже позитивні. І я бачу, що люди, коли переходять більше на рослинну їжу, вони підсвідомо змінюють свої поведінкові звички. І навіть починають якось бути добрішими, м'якшими і
на такому фоні їм легше переживати ті всі біди. Бо коли з однієї сторони тебе атакує ворог, немає води, є проблеми з їжею, і ще плюс люди починають сваритися один з одним, викидати цю всю агресію на своїх близьких, то це значно підсилює цей ефект і аж ніяк не веде до того, щоб об'єднувати наше суспільство, консолідовувати і разом іти до перемоги. Окрім питної води, продуктів, я думаю, що є ще і інші гуманітарні проблеми, які можуть виникати в зв'язку із тим, що, знову ж таки, чи немає води, чи є питання з обстрілами, питання з руйнацією житла і так далі. Чого ще потребують люди? Ну, зараз ми найбільш активно працюємо саме по півдню України. Якщо говорити про супутні наші гуманітарні проекти, які ми паралельно також реалізовуємо, це і проект по відновленню житла в Бучі. Угу. Разом із нашими партнерами The Supremacy of Qinghai International Association, всесвітня організація людей, які не вживають тваринної їжі, це порядку 30 країн світу. Люди організовуються, люди допомагають нам реалізовувати дуже багато цікавих проєктів. І один із таких, я вже говорив, за Бучу, ми обрали 4 родини, житло яких найбільше постраждало, і допомагаємо їм зробити капітальні поліпшення. Також це і підрозділ ДСНС Херсонської області, в які ми нещодавно підвозили такі великі потужні пожежні рукави, мотопомпи, генератори, бензопили, совкові лопати. Від них отримали також дуже великий запит на хімзахист і на випадок загрози ядерного вибуху. Тому зараз також працюємо по цьому запиту. Окремо займаємося відновленням Свято-Покровської церкви в мікрорайон Острів. Це єдина церква в мікрорайоні, і яка, по суті, окрім того, що ведеться служба, люди приходять отримати якесь втішення, помолитися, ще й плюс це є гуманітарний центр, постійно звідти роздається гуманітарна допомога, люди можуть прийти як шелтер також, підзарядити телефон, отримати якийсь прихисток, каву, чай, перекусити. І настоятель, з яким ми працюємо, людина духовна, людина дуже світла, він був в полоні в рашистів, його і катували. І попри те все, він не поступився про українські позиції, і його церква входить в лоно Православної церкви України. Намагаємося, знаєте, допомагати точково. Коли ми їздимо особисто, коли ми бачимо ці всі проблеми, тоді ми можемо максимально продуктивно відреагувати. І основне наше правило – це допомога з рук в руки. Ми не працюємо через якісь різні фонди, організації. Ми намагаємося передавати людям допомогу прямо в руки. Підзарядити телефон, ви сказали. З електрикою досі є проблеми, я так розумію, в Херсоні. Та проблеми на Корабельному районі є постійно, тому що це район, який найбільш наближений до позиції рашистів. І окрім того, що він обстрілюється, там працюють і снайпери, і є постійна загроза життю. І якщо, наприклад, житло в людей зруйновано, і банально їм навіть немає де прийти, отримати якийсь прихисток, підзарядити телефон і так далі, вони просто йдуть в церкву. І отець Сергій показував нам свої такі новинки, нововведення, як він там зробив такі цілі лінійки з розеток, щоб могли люди одночасно підзаряджатися. І зараз ми йому передали різний інструмент для того, щоб відновлювати пошкоджену церкву. Також зараз спілкуємося на рахунок того, щоб замінити в церкві ворота, шибки з вікнами, забор. Церква дуже постраждала внаслідок обстрілів. Попри те, що вона затоплена була, на 1,5 метра вода піднялася, і також вона дуже багато туди було прильотів. І особливо тоді, коли збиралися люди для роздачі допомоги. Зараз вони дещо переформатували роботу, зараз невеличкими групками люди просто приходять, отримують допомогу і уходять. Просто коли були дуже великі сукупчення для рашистів, це є офіційна ціль, яка їм дозволена їхнім командуванням обстрілюватись. Це на рівні йде з військовою ціллю, щоб ви розуміли. Це жахливо навіть звучить, стріляти просто в людей, які отримують гуманітарну допомогу. Питання ще в тому, чи зможуть, чи мають можливість зараз люди на окупованій території, тобто через Дніпро, в тій же ж такій Херсонській області, все ж таки перейти на деокуповану частину? Чи є така? Поки що такої можливості немає. Ця можливість була тимчасово, коли було підтоплення.
Тоді за рахунок цього хаосу, коли рашисти самі відійшли, тоді можна було взяти людей, врятувати. І навіть дуже багато випадків, я знаю, що люди попадали під обстріли під час такої евакуації, і волонтери загинули не один під час таких подібних акцій. Тому навіть на певний період тоді урядом було таке правило встановлено, щоб евакуацію здійснювали виключно підрозділи рятувальників і з поліцією, з військовими, щоб благодійні організації цим не займалися взагалі. Зараз вода пішла і знову якби така можливість втратилася, на жаль. Зрозуміло. І, напевно, вже не вперше я питаю у вас про це в цій студії. Питання щодо евакуації людей, тому що дійсно, так як ви кажете, в Корабельному районі Херсона досить складно жити під постійними обстрілами і буквально там через річку з ворогом. Чи згодні люди зараз, можливо, все ж таки покинути свою домівку і переїхати в якесь трохи більш безпечне місце? Люди постійно мігрують. Як тільки починаються якісь загострення ситуації, чи то обстріли, чи то підтоплення, чи то якісь природні катаклізми, люди переїжджають у найближчі громади, там, де їх є родичі, знайомі. Люди хочуть, вони так звикли їхати до когось, гуртуватися. Ну, людина не поїде просто світ за очі в інший регіон в невідомість. Люди все рівно вірять, що якийсь період часу там гостра фаза пройде, перейде в більш заморожений етап, і тоді вони зможуть повернутися. Тобто, якщо люди виїжджають, наприклад, з Херсону, вони виїжджають. Кіровоградська область, Миколаївська область, Дніпровська область. Вони на Західну Україну поки не їдуть. Вже люди, коли остаточно там з дітьми виїжджають вже так глобально на Західну Україну, вони, як правило, мають тут якісь родинні зв'язки. І таким чином ми бачимо ось такі міграції всередині держави. Але так, щоб люди, наприклад, осідали, ну, дуже малий відсоток. Як правило, от я вам скажу... Хочеться повернутися додому. Ми так само... У мене друзі приїжджали із Донецької області, із Харківської області, і я навіть пропонував тут роботу знайти їм, якось залишитися, осісти на Західній Україні. Вони тут побули якийсь певний період часу і все рівно поверталися додому. Ну, якось так тягне людей на рідну землю, напевно. І тоді вже про наступні поїздки, в принципі, куди плануєте далі їхати, чи це так само буде Херсонський напрямок, чи, можливо, подібні ж запити, про які ми з вами сьогодні спілкувалися, лунають із інших куточків нашої країни? Зараз основні наші проекти направлені на південь. І плануємо невдовзі поїздку до Херсону знову і в Запоріжжя. В Запоріжжя у нас є дуже стійкі відносини з нашими партнерами-волонтерами, які нам дуже допомагають, і в тому числі збирати ці продуктові набори. І навіть окремий склад вже під нас вибили для того, щоб працювати більш продуктивно і там якусь певну частину продуктів зберігати і до наступних роздач. І основна проблема – це вода. Бачите, літо, гаряче, дуже велика потреба в воді. Я думаю, що це першочергово зараз, і тому ми зараз всі зусилля спрямовуємо на те, щоб допомогти людям отримати технічну і питну воду. Зрозуміло. Я бажаю успіхів у вашій роботі разом із іншими колегами-волонтерами, які роблять все для того, аби здолати і гуманітарну катастрофу в тому числі. Дякуємо. Дякуємо вам за те, що запрошуєте, за те, що висвітлюєте роботу волонтерів. Хтось, можливо, скаже, що волонтери піаряться, але насправді, чим більше ми будемо висвітлювати нашу роботу, тим більше людей змотивується, долучиться, і тим більше благодійних міжнародних організацій будуть бачити, що дійсно в Україні благодійні організації працюють, і дійсно їх треба підтримувати. І так само, я думаю, українці, які дивляться цю розмову, зрозуміють, що там в Херсоні, незважаючи на те, що вже це деокупована частина, все рівно люди потребують допомоги, адже життя в прифронтовій зоні є досить складним. Дякую вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.